Доброго дня! Мене звати Марія. Я викладач у поліціальній школі Медікус у Познані на факультеті технік-масажист. І сьогодні я хотіла вам розповісти про даний факультет і чому варто записатися саме на нього. В своїй розповіді я хотіла би вам наблизити те, ким є технік-масажист тут у Польщі. Це не до кінця той спеціаліст, якого ми звикли бачити у наших кабінетах масажу, у наших салонах. Тут це людина, яка знається на багатьох галузях, які пов'язані з фізіотерапією. Наш курс триває 2 роки, тобто 4 семестри, тому що саме в такий проміжок часу ми можемо запевнити вам знання, які вам будуть необхідні. Ці знання будуть з різних галузей, тобто це буде кінезіологія, це буде кінезотерапія, це буде фізикотерапія, це буде анатомія і фізіологія, які будуть вивчатися розширено, тому що ви повинні знати кістки опорно-рухової системи, ви повинні знати всі м'язи, ви повинні знати основи основ. До того ж, ми вивчаємо патофізіологію, так, тобто відходження від норм. І додатковий акцент ми будемо робити на дієтології, тому що без правильного харчування неможливо забезпечити людині здоров'я, так, тобто або пришвидшити його реабілітацію та процес реконвалесценції, тобто повернення людини до здоров'я. План занять у школі створений таким чином, щоб учні могли без проблем поєднувати навчання із роботою. Пам'ятаємо, що здоров'я – це завжди актуальна тема, не тільки в відношенні людей нам, незнайомих, але так само в відношенні себе і своїх близьких. Додатково до усіх знань, які ви отримаєте на даному медичному факультеті, ви отримаєте безплатне вивчення польської мови та всі матеріали, які ви будете отримувати на заняттях, будуть вам передані ще до самостійного опрацювання вдома. Додатковим плюсом буде те, що після закінчення поліціальної школи Medicus вам більше не потрібно буде здавати тесту на знання польської мови, наприклад, якщо ви плануєте скласти документи на карту резидента. Хотілося б ще наголосити, що навчання у нашій школі є повністю безкоштовним, вам не потрібно вносити ніяких оплат і за матеріали ви також не мусите платити. Все надає школа. Тому для бажаючих реалізувати свій потенціал в медичній галузі, на медичному факультеті, запрошуємо до нас на факультет технік-масажист. І до зустрічі! Дякую!